Дякую за зустрічі. Ми вдячні дуже за підтримку. Перш за все, хочу подякувати суспільству Сполучених Штатів, кожному громадянину, дійсно за ту важливу підтримку, яку спочатку повномасштабної війни робить кожна людина в Сполучених Штатах. Також хочу подякувати президенту Байдену, адміністрації за реальну допомогу в усіх напрямках і сьогодні в боротьбі з енергетичними викликами, і з дефіцитом в нашого бюджету, і з потужністю нашої армії, посилення цієї потужності. І також дякуємо Конгресові, роботі посольства. В цілому команда Україна-Американського партнерства працює непогано. Вважаю, що на рівні, я думаю, однієї з найкращих команд щодо посилення України, яка бореться за свою незалежність. Я знаю, що у вас багато викликів, вибори проходять, і тому ще раз особливо хотів подякувати, що, незважаючи на ті чи інші політичні виклики, політичні процеси, Сполучені Штати в Україні, присутність ваша тут і підтримують нас. Щодо безпекової ситуації, ми вдячні Організації Об'єднаних Націй. Дійсно, сьогодні є такі три речі основні, на які б я хотів звернути вашу увагу. Зернова ініціатива. Сьогодні ми розуміємо, що в середньому один корабель, який блокує Російська Федерація, який може не доставити пшеницю або кукурудзу в ту чи іншу державу світу, може принести голод і хаос та сотень тисяч людей. І в цілому ця ініціатива забезпечує дійсно мільйони громадян як Африки, так і Азії, кількох країн Європи. Ця ініціатива завдяки лідерству Антоніо Гутєреша, дійсно вона спрацювала завдяки підтримки і України, і Туреччини. А вже ж, але тим не менш, ще раз хочу відмітити особисту роль Антоніо Гутєреша в цьому напрямку. Хотів би почути і вас, як ви бачите, ми вважаємо і тримаємось тієї лінії, що ініціатива повинна продовжуватись незалежно від бажання Російської Федерації. Мені здається, що останні дні демонструють, що це можливо. Да, Росія всіма можливостями уповільнює цей процес, щоб шантажувати світ, але тим не менш, я думаю, що ми всі разом справимося з цією проблемою. Я б хотів би звернути увагу на те, що на полонених. Ми дійсно вже звільнили більше тисячі полонених з тієї великої кількості, які, на жаль, сьогодні перебувають як військові, так і політичні полонені на території Росії або на окупованих частинах української території в страшних умовах. І тому питання щодо доступу Червоного Хреста і досі не вирішено, знов-таки, на жаль.